при выявлении. Здесь при выявлении. Так же. Сейчас отрывание. Уже прошу обратить внимание на по часовой стрелке. 12, 3, 9, 6. Потом также спостерігаємо за повітрям. Три тактичні групи на районі Маліпополя. Вільно. Проходять тактичні навчання. От. Підлили в мене 15 чоловік. От. Ми виконуємо завдання якби, на тактичних навчаннях і для прикриття державного кордону. Розпорядок дня, як завжди в армії, 6:00 підйом. Потім люди приводять себе до порядку, сніданок і потім заняття пішли там. Вивчення ТТХ зброї, от. Тактична підготовка, займання, розгортання рубежів, от. Займання позицій, вказівка, ціле вказання. От. В цілому, морально-психологічний стан нашого підрозділу можна оцінити як задовільний. Він дозволяє виконувати поставлені бойові та навчальні завдання. От. Настрій офіцерів, прапорщиків, контрактників в нашому підрозділі також ще є строковики. В цілому хлопці настроєні добре, в деяких випадках відносяться до завдань з таким військовим гумором. От. Добрі, здорові, всім задоволені, не то, що всім задоволені, але, скажімо, готові до виконання будь-яких завдань. Органи місцевого самоврядування, Дергачівський голова, голова малих проходів, великих проходів. От, допомагають, підтримують зв'язки з нами постійно, цікавляться нашими потребами. От, навіть був організований в місцевому клубі концерт, в якому приймали участь діти-інваліди з Харківського інтернату, діти з вадами зору. От, ну і взагалі підприємці харківські, в основному з Харкова люди часто приїжджають. От. Ми дуже всі вдячні цим людям, вдячні за їхню допомогу.